вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Проби на мулу з Тернопільського ставу відібрали для досліджень. Це зробили для того, щоб вперше за 40 років очистити дно водойми. Тернополяни замальовували написи на стінах з посиланням на місця продажу наркотиків. Відмовився від наркотиків, змінив спосіб життя та почав допомагати іншим подолати залежність. Тернополянин Ігор Дідушок розповів Суспільному свою історію. Виставку «100 перемог України» до Дня Конституції відкрили в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Проби на мулу Тернопільського ставу для досліджень відібрали сьогодні представники регіонального офісу водних ресурсів та громадського об'єднання «Скеля». Дослідження проводитимуть для того, щоб вперше за 40 років очистити дно водойми. Аналізи робитимуть у лабораторії Дністровського басейну, повідомив керівник регіонального офісу водних ресурсів області Тарас Капуста. Андрій Об'єщик спускається на двометрову глибину, аби відібрати проби для дослідження. За словами керівниці лабораторії моніторингу вод та ґрунтів регіонального офісу водних ресурсів Наталії Фатаєвої, проби відібрали у місцях найбільш ймовірного забруднення. Зокрема, на ділянках виходу дощових колекторів, біля прибережної смуги з боку села Біла та в центрі водойми. Ми відібрали проби донних відкладень нашого водосховища Тернопільського з метою дослідження місту забруднюючих речовин. Проби будуть передані до лабораторії Дністровського басейного управління водних ресурсів. В лабораторії за допомогою сучасного прилада ICP-спектрометра буде визначено вміст забруднюючих речовин. Це важкі метали, це вміст фосфору, нітрогену, сульфуру. Ми маємо можливість останніх півроку використовувати всі надбання науки і техніки, допомагає нам в цьому нашій лабораторії, регіональна лабораторія в місті Франківську. Техніка вся сама сучасна, сама нова, близько 22 мільйонів гривень. Та це перша лабораторія така в Україні. Ми очікуємо ще таких три. Заступник міського голови Леонід Бицюра розповідає, з міського бюджету Тернополя на проведення досліджень виділили близько 50 тисяч гривень. За його словами, коли будуть результати дослідження, планують очистити дно водойми. Фактично у нас були заплановані ці роботи, але ще більш додало мотивації те, що попередньо була загибель риби, це товстолоб у нас загинув, і хотіли також знайти певні сліди цих речовин діючих раз. І друге, це те, що в нас буквально за місяць часу розпочнуться роботи по двом ділянкам Тернопільського ставу. Це заміна, модернізація шлюзів на дамбі. І після підготовки оцінки впливу на довкілля ми приступаємо до робіт по очищенню дна Тернопільського ставу в трьох ділянках. Ось ці роботи будуть проведені вперше за років останніх, я думаю, 40. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Монастирищині рятувальники відкачують воду з домогосподарств у селах Коропець, Вістря та Устя-Зелене, які затопило через паводок на Дністрі. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, там працюють 52 рятувальники. Наразі відкачали воду з одного будинку та 11 колодязів і присадибних ділянок. Голова облдержадміністрації Володимир Труш повідомив, що суму збитків внаслідок паводку в області ще не підрахували. Що ще є вода, порахувати їх неможливо. Коли будуть прораховані всі збитки, будемо звертатись до уряду для виділення коштів з стабілізаційного фонду. Також хотіло би зазначити, що Тернопільська область війшла в п'ятірку тих областей, де є надзвичайне лихо, тобто це Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька, Закарпатська, а також Тернопільська область. З людьми про це поспілкувалися, тому що люди не знали про це в зв'язку з відсутністю там і світла в домівках, і відсутністю інтернету.
Нагадаю, майже 200 людей виїхали зі своїх домівок через паводок на Дністрі в Монастирському районі. Там підтопило будинки в трьох селах – Вістря, Устя-Зелене та Коропець. Понад 100 городів, 24 господарства та 8 житлових будинків вчора затопило в селі Вістря Монастирського району. Про це розповіла сільська голова Леся Грицак. Жінка розповіла, вода в Дністрі в їхньому селі піднялася на 8 метрів. Евакуювали 12 жителів. У селі Коропець підтоплено 42 домогосподарства, 46 гектарів сільгоспугідь, 42 господарських та 38 житлових будівель. Евакуювали 107 людей. У селі Устя-Зелене вода розмила частину дамби, яка захищала від потоку води сільгоспогосподарські угіддя. Затопило 600 гектарів сільгоспугідь. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, з села відселили 57 жителів. Загалом через розлив річки Дністер підтопило 21 населений пункт у 4 районах – Монастирському, Бучицькому, Заліщицькому та Борщівському. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, підтопило 122 будівлі у 7 населених пунктах. У Тернополі члени штабу протидії наркотикам замальовували написи на стінах з посиланням на місця продажу наркотиків. Акцію провели до Міжнародного дня боротьби зі зловживанням наркотиків. Участь у ній взяли 6 тернополян, розповів учасник цієї акції Олег Карпик. Більше про це у сюжеті. Під аркою на вулиці Зарудкою у Тернополі учасники акції знайшли рекламу наркотиків, розповів тернополянин Олег Карпик. Щоб замалювати ці написи, взяв сьогодні з собою доньку Терезу. Олег розповідає, також був наркозалежним. Впродовж 7 років вживав наркотики. Я знаю, що це за біда. Серед моїх багатьох друзів багато було наркозалежних. Багатьох їх вже немає в живих. Тому мене просто болить це. І дивлячись, на жаль, інколи на бездіяльність влади, на бездіяльність поліції, ми не можемо стояти осторонь, тому що це торкається не тільки наших друзів, але й наших сімей, наших дітей і нашого майбутнього. А це Олександр Пасічник. Каже, 20 років тому теж вживав наркотики. Це тривало 5 років. Компанії, вулиця, не було чим зайнятись. От цікавість, спокуса. Запропонували, попробували. Певний кайф такий спочатку, а потім... Руйнується психіка, нема бажання жити. Спочатку перший кайф, а потім... Це юність, 90-ті роки. Олександр Пасічник розповів, для чого проводять цю акцію. Це маленький такий протест того, що ні наркотикам. Не хочу, щоб це передавалося на дітей, на тернополян, які би просто мали б цій залежності. Так, ми, може, не робимо щось таке грандіозне, але це маленьке, ми замальовуємо ці адреси, ми знаємо, що через ці закладки продаються ці наркотики. До акції долучився 15-річний Давид Дуркот. Щоб не давати можливості, не давати стимулу молодим людям це робити, їх вживати, їх купляти і портити собі життя. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У червні в Тернополі створили штаб протидії наркотикам, щоб проводити такі акції, розповів член штабу Олег Карпик. За його словами, в штабі близько 20 осіб. Це поліцейські, працівники 6 відділів Тернопільської міськради та члени 2 громадських організацій міста. Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками та їхнім незаконним оборотом установила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй 7 грудня 1987 року. Це зробили для того, щоб організувати міжнародне співтовариство «Вільне від вживання наркотиків». Подолав наркозалежність, почав власну справу і тепер допомагає людям, які борються із залежністю. Ігор Дідушок вживав наркотики впродовж 6 років. Чоловік розповів кореспондентам Суспільного, як відмовився від наркотиків і змінив спосіб життя. Приходить залежність, і коли наркотик не дає вже цього ефекту, це просто ніякого, якби, скажімо так, в цьому житті кайфу він не приносить. І ти просто, якщо ти не зживаєш дозу, то ти не можеш себе нормально фізично відчувати. І тому я зрозумів, що треба щось зміняти в своєму житті, тому що воно все гірше і гірше призводить до відносин сім'ї, в суспільстві, сусіди. Вже всі все знали, що ти наркоман, всі від тебе ховалися. Наркотики Ігор Дідушок вперше спробував підлітком. Розповідає, впродовж 6 років курив та коловся. Я жив на такому районі, на БАМі, Тинде, так звана.
І всі мої знайомі, всі практично, всі вживали наркотики. Відповідно, прийшов, я там, може, якийсь час сопротивлявся, але прийшов час, коли я це попробував. Першу цигарку, розповідає, викурив у першому класі. Коноплю почав курити з 10 років. Колотися після школи. Каже, виносив з дому все цінне, шукаючи чергову дозу. Щоб змінити життя, Ігор Дідушок пройшов курс реабілітації у лікарні. Потім почав відвідувати церкву. Читаєш Боже Слово і починаєш це приміняти в своє життя. І зразу ти починаєш мінятися. У 2006 році після реабілітації розпочав власну справу. Тепер торгує будматеріалами, надає будівельні послуги. Починали ми цікаво з друзями, зараз з партнерами. З двома нас би почали троє. Ми позичили кожен по 2000 гривень і закупили інструмент в кредит, щоб почати свою діяльність. Ігор одружений, виховує двох дітей. Чоловік допомагає тим, хто прагне позбутися від залежності, а тим, хто пройшов реабілітацію, дає роботу. Він працевлаштував 20 осіб. Тарас Бурак, Ірина Моргун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 42 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 13 випадків COVID-19 більше, аніж учора. Місто Тернопіль – 19, в тому числі троє дітей. Шумський район – 1, Тернопільський район – 2, Бучацький та Підволочиський райони – по одному випадку, Збаразький та Козівські райони – по 3 випадки, і Лановецький район – 12 випадків, в тому числі одна дитина. За добу, що минула, зареєстровано 3 випадки серед медичних працівників. Один в Тернопільському районі і 2 в місті Тернополі, в тому числі один в лікарні обласного підпорядкування. Видужало за добу, що минула, 7 чоловік, в тому числі один медичний працівник. За добу вірусологи методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 941 особу, каже Володимир Паничев. Спочатку спостереження протестували 22 531 людину. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1857 осіб, з них 1696 дорослих та 161 дитина. 1109 жителів області, які хворіли на COVID-19, вже одужали. Серед них 253 медпрацівники, розповів Володимир Паничев. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області фіксували в Кременецькому районі – 423. 336 людей там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Зборівському та Підгаєцькому районах – по 5 людей, каже Володимир Паничев. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили в 1109 людей. Це на 115 випадків COVID-19 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 41 117 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 18 299 пацієнтів вже одужали, померли через ускладнення 1086 людей. Виставку «100 перемог України» відкрили у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Це 18 стендів з ілюстраціями, фото та короткими історіями про становлення української держави, повідомив директор музею Євген Філь. Розробили її працівники Всеукраїнської правозахисної організації «Меморіал імені Василя Стуса». Виставку приурочили до Дня Конституції України, який відзначатимуть 28 червня. Організатор виставки Євген Філь розповідає про стенд, присвячений акту відновлення української держави 30 червня 1941 року у Львові. Наш земляк Ярослав Стецько проголошував акт відновлення української держави. Це була дуже велика історична подія. Ми на весь світ, ще тільки почалася війна, заявили, що українці хочуть мати свою державу, не дивлячись на агресію і на війну між нацистською Німеччиною і радянською Росією. Ми, українці, вже тоді зробили крок до утвердження своєї держави. Серед виставкових стендів – сучасна українська державність, Карпатська Україна, українська державність, постаті символи України, на яких портрети В'ячеслава Чорновола та Левка Лук'яненка.
Звичайно, що це не вся історія. Справа в тому, що є багато інших людей, які долучилися до розробки Конституції, так, розробки програмних документів. От візьмемо, якщо любу епоху візьмемо, так, чи Гетьманщини, чи Української Народної Республіки, були ті люди, які писали проекти, так, які голосували за них, які їх, скажімо так, відслідковували і прагнули, щоб вони діяли не лише декларативним способом, а щоб вони були реальними документами свого часу. Відповідно, не всі зібрані постаті тут є, але основні діячі, так, на одному із стендів фотографія Конституції України. Народний депутат України першого скликання тернополянин Володимир Кулінець, який був очевидцем творення Конституції, сказав: без Конституції то не є держава. Кожна окрема самостійна держава має мати свою Конституцію. Без Конституції Україна була неповноцінною державою. Виставка «100 перемог України» буде діяти у Тернополі до 30 червня. Після цього її представлять у районних центрах області та об'єднаних територіальних громадах. Анжела Шова, Оксана Гліяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. День Конституції України – державне свято, яке відзначають 28 червня. У цей день 1996 року народні депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію України. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора та приємних вихідних.